Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10 тут у прямому ефірі. А далі ефір підхоплять мої колеги. Вся наша команда працює від самого ранку 24 лютого в режимі спеціального ефіру, тому що ми розуміємо, що інформація, особливо зараз під час війни, це дуже і дуже важливо. Зараз будемо говорити про етапність, якщо можна так сказати, цієї війни. З нами на зв'язку військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снігирьов. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Слава! Давайте от розбиратися з такими поняттями, як перший етап війни, другий етап війни. Я розумію всю умовність таких формулювань, але отаке, знаєте, систематизація часом допомагає краще розібратися. Першим етапом вважалося, коли росіяни відступили, чи точніше їх вибили з Київщини і з півночі. Про другий етап заговорили, коли вони концентрувалися на Донбасі і сказали, що от там до липня, до початку липня навіть були слова, потім уже там десь на середину переносили, захоплять усю Донецьку та Луганську область. Реальність виявилася трошки інакшою. Чи можемо ми розуміти, що зараз темп активності окупантів і їхні спроможності до такої активності все вже на піку і вони видихлися? Ну, давайте почнемо з класифікації періодів. Я послушно зауважив, перший період, якщо брати українську сторону, це власне пасивна оборона, те, що відбувалося. Друге – це активна оборона і, відповідно, звільнення територій Київської, Чернігівської, Сумської областей. І наразі, на мою думку, відбувається третій етап. Тобто Збройні сили України переходять до контрнаступу на окремі ділянки фронту, зокрема Харківський і, відповідно, Херсонський. Те, що відбувається наразі на Донбасі, зокрема Донецької області. Ми можемо говорити про те, що дійсно плани росіян щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області, вони, ну скажімо так, пригальмувалися, це м'яко кажучи. Наразі росіяни після взяття, власне, Новолуганської і Улигівської ГРЕС стали перед питанням, ТЕЦ, я перепрошую, перед питанням, чи то рухатися на сівер чи штурмувати Бахмут. Оця невизначеність говорить красномовно про те, що у росіян брак живої сили. І відповідно вони вирішують для себе вже не оперативні завдання щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області, а виключно тактичні взяття конкретних населених пунктів і намагання проломити, продавити українську оборону. Власне, якщо ми говоримо про намагання і головне можливості російської армії, то тут варто згадати, що за оцінками західної сторони, західної розвідки, втрати сухопутної компоненти російської окупаційної армії сягнули 30%. За даними американської розвідки, загальні втрати окупаційної армії – це приблизно 75 тисяч, це вбиті і поранені. Тобто цифра вражає. Варто говорити про те, що до початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України у складі Збройних сил Російської Федерації, за різними оцінками, було до 160 батальйонно-тактичних груп. Наразі задіяно приблизно 110. Себто можемо говорити, що більшість найбільш боєздатних БТГ вже або виведені з ладу, виведені на території Росії до укомплектування, або відповідно частково втратили боєздатність. Ми вже говорили в вашій передачі про те, що в Україні фактично припинила своє існування перша танкова армія Збройних сил Російської Федерації, яка вважалася нічним жахіттям країн НАТО. Це пряма цитата, причому представників самих країн НАТО. Крім того, виведені на територію Російської Федерації підрозділи 76-ї дивізії ВДВ 150-ї мотострілецької дивізії 8-ї загальновійськової армії, які вважалися найбільш боєздатними у складі Збройних сил Російської Федерації. Втрати російських окупантів під час штурму Лисичанська і Сєвєродонецька за різними оцінками до 11 тисяч особового складу. Оце це говорить про те, що
у росіян відповідна. Наразі відчувається, перше, брак живої сили, і друге, скажімо так, зміна тактики військового протистояння. Від створення широких котлів по лінії Куп'янськ, Слав'янськ, Барвінкова та інше з виходом на адміністративні кордони Донецької області, вони перейшли до тактики так званих малих ножиць. Себто створення локальних котлів. Оте, що наразі відбувається поблизу Семигір'я і Вершини, це намагання знов-таки чергово створити тактичне оточення українського угрупування. Наскільки успішні ці намагання? Ну, ранішнє зведення Генштабу ЗСУ свідчить про те, що атаки на 7 напрямках успішно відбиті. Збройні сили України тримають лінію оборони по лінії Солідар, Бахмут і, відповідно, Краматорськ. Тобто, можемо говорити про те, що Російська Федерація, попри гучні заяви, які пролунали з вуст Шойгу ще на початку липня про, власне, початок вже фактично третього етапу так званої спецоперації, зазнали нічівної поразки. Тут є повідомлення. Не так давно у Лисичанськ на базу звідного загону Росгвардії прилетіли ракети і звідти винесли 45 жмурів. Це омонівці з Сахаліну. Вчора прилітало по Іловайську і отак по всій лінії фронту, а насправді за лінією фронту. Це місця розміщення, арсенали, частини ПВО, проти ППО та протиповітряної оборони, тилові структури, паливо, склади з боєприпасами. Оце все починають українські захисники ефективно знищувати. В попередній годині ми говорили з депутатом облради Херсона. Він якраз розказував про панічні настрої серед окупантів на Херсонщині. З точки зору використання техніки і, пробачте, браку техніки для нас. Тому що ті 10 чи 12 хаймерсів, які для нас працювали, вже дали результат. Я думаю, що якби їх було 50, результат був би ще кращим. Оця тенденція, як має бути зрозумілою людям цивільним, а не військовим? От є якийсь елемент, точніше, момент, коли насичення та справді може дати аж більшу нову якість для українських захисників? Звичайно. Давайте почнемо з того, що хаймерсів, взагалі систем реактивного залпового вогню, не тільки хаймерсів, але й відповідно Марс-2 виробництва Німеччини на озброєнні ЗСУ вже близько 20. Тобто не тільки Сполучені Штати, але й відповідно Німеччина і Велика Британія передали нам системи реактивного залпового вогню. І що стосується їх успішного використання, то тут достатньо знову процитувати генерала Ходжеса, що країни НАТО приємно вражені тим коефіцієнтом влучання по тилових базах російських окупантів, які демонструють Збройні Сили України. Варто зауважити, що, власне, крім хаймерсів, є ще САУ виробництва Німеччини, ПШЗ. Там дальність ураження в залежності від снаряда, якщо це з покращеною балістикою, це близько 46 кілометрів, якщо активно-реактивний, це 67 кілометрів. Тобто, фактично, це той самий хаймерс. Так от, до моменту навіть передачі останніх САУ Німеччиною у нас їх вже було 15 одиниць. Тому можемо говорити, що за рахунок новітніх технологій Збройним силам України вдалося якісно змінити характер військового протистояння. Пояснюю, про що йде мова. В першу чергу в Херсонській та інших областях ЗСУ вдалося придушити системи протиракетної оборони і системи ППО, про що ви, власне, і говорили. І знову таки, повертаючись, власне, цитуючи ранкове зведення Генштабу ЗСУ, ми побачимо, що на Херсонському напрямку станом на 30-те число, себто на ранах 30-го числа, Збройні Сили України завдали 7 ракетно-бомбових ударів. Мовиться про авіацію Збройних Сил України. Цього раніше не було, себто
придушенням систем ППО і протиракетної оборони, ми дали можливість працювати українській авіації, причому якісно працювати. І якісно працювати саме тій авіації, яку знищила Російська Федерація ще 24 лютого, як ми пам'ятаємо. А от, власне, сам по собі, саме по собі розуміння, і розуміння, до речі, для світу, системи С-300 і С-400, які вважалися, ну і, як це називається, піарилися росіянами як суперкрута і суперефективна система. Більше того, вони ж і про Херсонщину казали, що їхні комплекси С-300 і С-400 надзвичайно ефективні в тому, щоб, значить, перехоплювати американські та чи натівські, значить, ракети, але, зрештою, ось вам і Антонівський міст, і Залізничний міст, і склади, і Херсон, і Нова Каховка, і зараз вони вже розвантажуються на Каланчаку, тому що далі не ризикують їхати залізницею. Що це може показати там нам і світові про, я не знаю, унікальний аналоговнітний протиракетний протиповітряний комплекс оборони російський? Ну, Варто, ви назвали вже два комплекси С-300, С-400. Право і справа, організація, якою я очолюю, на теренах окупованої Луганщини було зафіксовано новітній комплекс ППО російської, це С-300 Б-4. Знов-таки лунали заяви про те, що аналогів нема. Але Збройні сили України наочно спростували цю тезу, нанісши, власне, удар з Хаймерса по частинах ППО. І, власне, знищивши цей новітній російський комплекс, наочно спростувавши тезу про надійне прикрите небо. І досить цікаве було пояснення представників так званої ЛНР, що, власне, ракети летіли на Луганщини, але сили ППО вирішили на житлові, начебто, квартали, але сили ППО самопроголошеної ЛНР вирішили прийняти удар на себе, тобто удар на військові об'єкти. Доволі, ну, цікаве пояснення. А власному безглуздю, але менше з тих. Секундочку, тобто вони якось сказали, що під час польоту ракет вони переконали ці ракети влучити не по житлових кварталах. А давайте ви краще нас вб'єте, шановні ракети, сказали окупанти. Ну, дивна, да, мотивація. Досить дивна, але менше з тим, це наочно спростувало міф про те, що ці системи прикривають життєво важливі об'єкти логістики окупаційної армії. Власне, що відбулося? Тут показово всі зациклилися на Антонівському мосту, але варто говорити про те, що основний успіх цієї операції – це придушення системи протиракетної оборони і проти і систем ППО поблизу Антонівського моста, які, власне, прикривали цю логістичну складову. І Збройні сили України наочно дали зрозуміти російським окупантам, що якщо ми отримаємо, власне, ракети від Сполучених Штатів з дальністю ураження до 300 кілометрів, то наступною ціллю буде, відповідно, вже Керченський міст. І всі розповіді про те, що Керченський міст прикритий глибоко ешелонованою обороною систем ПРО і ППО, ну, як мінімум, знов-таки вигадки російської сторони, які не мають нічого спільного з дійсністю. Оце було основним і військовим, і політичним, і головне інформаційним приводом останніх подій, які розгорнулися на теренах Херсонської області. І якщо ми побачимо, чому я говорив про цей етап, власне, війни в класифікації ЗСУ, не випадково те, що на теренах Херсонської області за останні два тижні Збройні сили України звільнили три населених пункти. Тепер я хотів би, власне, пояснити, бо в ЗМІ, етерах лунають ледь не обвинувачення ЗСУ, а чому ми так повільно просуваємося теренами Херсонської області, де той обіцяний контрнаступ. Так от я пояснюю, Збройні сили України чітко демонструють, що вони перейшли на стандарти НАТО, а це поступове звільнення окупованих територій. В класифікації НАТО ця тактика називається жаб'ячих стрибків. Себто створюються умови для звільнення конкретного населеного пункту і відповідно створюються умови для унеможливлення втрат особового складу і техніки. Це якісна відміна від радянської, російської системи. Як пам'ятаєте в фільмах «Комуністи вперед», «Червоний прапор» і в «Багнети» пішли штурмувати передові лінії оборони. Ні, цього не буде. Це в Росії баби нараджають. А ми маємо
берегти кожне життя українського вояка. І результат вже дає свої знаки. Система НАТО працює, ще раз підкреслюю, звільнено 3 населені пункти. До речі, станом на сьогодні і на території тимчасово окупованих районів Донецької області звільнено так само населений пункт. Я вже не говорю про Харківську область, де вдалося призупинити нависання ізюмського групування власне над лінією Краматорськ-Слов'янськ. Тобто це працює. Добре, а от зараз, якщо так умовно сказати, Реджеп Таїп Ердоган, він зараз сумує про своє рішення, коли він купив у росіян комплекс С-400, потрапив під американські санкції і заборону постачання американської зброї до Туреччини. От зараз такі контракти з Росією буде ще хтось укладати, якщо українські збройні сили і американські та європейські хаймерси показали всю неймовірну ефективність цих комплексів. От воно на майбутнє спрацює? Вже спрацювало. Філіппіни відмовилися від контракту з Російською Федерацією щодо постачання гелікоптерів Мі-17, перепрошую. Загальна вартість там близько $1.5 мільярда контракту. Тобто навіть Філіппіни вже, ну я не хочу ображати власне представників цієї країни, але Філіппіни прекрасно зрозуміли, що не варто мати жодної справи з Російською Федерацією. Вже Ердоган, звичайно, вже пожалкував з приводу закупівлі цих С-400. Але знов-таки хотілося б і заявити, що подібні еківоки Туреччини щодо можливості передачі військових технологій, мовиться Байрактар, можуть привести до того, що Байрактар передадуть у якості залізячих турецького. Справа в тім, що вся начинка, тобто оптика та все інше, це з західного виробництва. Тому зустрічатися з Путіним і робити можливі, скажімо, реверанси в бік країни-окупанта абсолютно не варто. Тим більше тоді Україна і може поставити питання щодо виробництва власного безпілотника. Мовиться про Сокіл-300, який значно краще за тактико-технічними характеристиками, ніж розрекламований турецький Байрактар. Я поясню, Байрактар, він метеозалежний, він може працювати в умовах близького середнього сходу, а відповідно в умовах України і тим більше сходу, де сонячних днів там 70-80, він практично бездіяльний. Плюс наносить удари з висоти потолка до 3000 метрів, той час як власне Сокіл може працювати з висоти до 50 метрів і з відстані до 10 кілометрів, залишаючись в зоні поза ураження російських ППО. Той час як Байрактар фактично, ну він працює в зоні ураження ППО. І події в Сирії показали, що все ж таки, ну були факти знищення всіх безпілотних літальних апаратів. Це, власне, щодо позиції Туреччини в перемовинах Росії. Україна має чітко показати свої позиції і дати зрозуміти нашим партнерам, що не варто проводити подібні реверанси за спиною нашої країни. Добре, що ми можемо розуміти, як люди цивільні, про те, куди рухається ця війна і якими можуть бути наступними етапами? Чи можемо ми вважати, що для росіян вже настала та точка кульмінації навіть загальна, що тепер все піде в зворотньому боці, в боці звільнення української території? Тому що їхні ідеї про формування 3-го армійського корпусу, оцього так званого, і прихована, але мобілізація в Росії, плюс оці приватні військові компанії, які наймають гарматне м'ясо для війни в Україні. От де чи ми вже перед цією точкою кульмінації, чи на ній, які наступні етапи нам очікувати? Перед цією точкою кульмінації я хотів би пояснити з приводу так званої прихованої мобілізації, бо ці тези дурнуваті, вони вкидаються в українське суспільство, а не прихованої, ані відкритої мобілізації на території Російської Федерації немає. Згідно законодавства країни-окупанта, мобілізацію може оголосити президент Російської Федерації, тобто Путін, за умови введення військових дій безпосередньо на території Російської Федерації. Тому от подібні тези, які вкидаються в українське суспільство, вони не підтверджені. Що стосується так званої прихованої мобілізації, то мовиться про відправку на окуповані терени Луганських, Донецьких областей так званих добровольців з різних регіонів Російської Федерації. Ця
практика дійсно існує. 1500 добровольців щотижня прибувають на територію України. Плюс, відповідно, казачі підрозділи так званого Оренбургського, Астраханського, Кубанського, Терекського та інших, Донського, які налічують наразі вже близько 6000 осіб. В Ростові-на-Дону закінчено формування другого так званого батальйону «Дон», який буде перекинути на територію Луганської області. Ця практика дійсно існує. Щодо приватних військових компаній, їх крім «Вагнера» чи то «Ліги», як вони наразі називаються, на території України зареєстровано близько 6. Це власне, основна ударна сила і ті події, які відбувалися на Світлодарській дузі, наочно продемонстрували, що, власне, Російська Федерація використовує саме ПВК в якості основної ударної сили, враховуючи низький професійний рівень, власне, і контрактників, і військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, строковиків, мовиться. Тому от ця практика зберігається. Плюс тотальна мобілізація цивільного населення на окупованих територіях України. Мовиться і про Харківську, Луганську, Донецьку та навіть вже і Запорізькі області, де, власне, громадян України, мешканців окупованих територій віком від 18 до 65 років примусово залучають до участі у незаконних збройних формуваннях. Там коефіцієнт втрат близько 60%, тобто їх взагалі ніхто не рахує. Так, їх ніхто не рахує, але нам від цього не завжди легше, тому що все одно це люди, у яких є зброя, у яких чомусь все ще є там танки і бронетранспортери, і у яких все ще є патрони і снаряди для того, щоб атакувати українських бійців. Добре, що ж, дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключилися до розмови. Дмитро Снігирьов, військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» був з нами на зв'язку. Зараз ми маємо зробити невеличку паузу. Далі буде випуск новин. Я лише хочу нагадати нашій шановній розумній аудиторії, що ви, наприклад, можете стати спонсорами YouTube-каналу Радіо НВ. Для цього треба відкрити головну сторінку YouTube-каналу Радіо НВ і натиснути на відповідну кнопку. А ще ви можете підтримати незалежну журналістику в особі редакції НВ і натиснути на кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці сайту nv.ua. Пауза, новини і далі спеціальний ефір продовжиться. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.